Вони не встояли. Ані напутнє слово ляльководів, ані захист тітушків, ані протекція правоохоронців і навіть обіцянки заплатити не втримали їх. На третій тиждень так званий антимайдан зник. Так закінчилася анонсована Партією регіонів безстрокова акція на підтримку курсу уряду і президента. Кількасот останніх учасників мітингу в Маріїнському парку тримали в облозі офіс Партії регіонів на вулиці Липській у Києві. Перед поїздкою додому люди вимагали заплатити обіцяні за участь у мітингу гроші. Мовляв, Європу в Україні вони будували разом, а ось пряників так і не дочекалися. Про вуличну гвардію президента, найманців антимайдану – далі у сюжеті Ярослава Тракала. Зустрічайте, лідер загальновоїнської спілки України Олег Калашніков. Регіонал Олег Калашніков – хедлайнер мітингу на підтримку курсу влади. Поки його учасники в Маріїнському парку рятуються від холоду, нардеп так заводиться від власних щогодинних промов, що набирає гвардію, не сходячи зі сцени. Кожен з вас став гражданською гвардією президента України. Та щойно регіонал сходить з трибуни, гвардія дезертирує. На запитання, за що стояли і куди прямують, відповіді немає. Ви стоїте тут за що? За свободу України. За мить з'ясовується, на безстроковому мітингу гвардія тимчасова, тож пора шикуватися і по казармах. За якихось 20 хвилин перед будівлею парламенту залишаються лише найстійкіші. Горе забудеться, чудо свершиться. Куди ж із заходом сонця прямують мітингувальники, добре знає Юрій. На провладний мітинг він записався як людина, спроможна привести з собою однодумців. Перше запитання було: «Слышиш, а ти кукловод?» Я зрозумів, до чого хилять. «Да, звісно, я кукловод, у мене є свої ребята, тобто я готов підтащити толпу». За день стояння в Маріїнці ввечері ще й добре заплатять. Те, що мені назвали 350 гривень нічна зміна, яка триває десь з 8 вечора до 8 ранку, так. І денна зміна – 250 гривень. Якщо під час перерахунку вас не виявиться на місці, оплати не бачите. На вході стоять те, що називається братки. А ви від кого? Не допускають такої можливості, що може просто хтось з вулиці, просто без кукловодів, піти і підтримати владу, піти і підтримати Януковича. Журналісти знаку оклику вирішують теж записатися у гвардію президента. Для цього телефонуємо одному з організаторів. Кілька хвилин розмови і ми ляльководи, а для співрозмовника на іншому кінці лінії – в дошку свої. Ранок. Метро «Арсенальна». Після перерахунку та сама зв'язкова Даша веде усіх в сторону Маріїнського парку. І з кимось нервово розмовляє по телефону. А в учасників мітингу на підтримку чинної влади закрадається підозра, що така традиційна для держави корупція може проникнути і в їхні ряди. А скільки заплатять? 50 чоловік провели, сказали 280, такого бюджету взагалі немає. Аби не кинули, також не варто покидати бойовий пост, адже зайти назад значно важче, ніж вийти. Зрештою, охорона таки пропускає, але на перерахунок ми не встигаємо, тож грошей не бачити. Це ще один зі способів того самого китка. Навіть якщо ви простояли з 5-ї ранку. За останні декілька тижнів Маріїнський парк встиг стати територією низької довіри, але хоча б якогось заробітку. Уходимо всі туди, там будемо давати кашу, тут нічого не буде. Та нахрена нам на кашу, виходить, що
Дмитро входить у крило так званих тітушок. Він добре знає, як корупційні методи влади застосовують на масових акціях на підтримку цієї ж влади. На кожного чоловіка в штабі йде розрахунок $150. І посмотрите на разницу. $150 зверху, і на виході чоловік отримує 150 гривень. Самі ж тітушки заробляють на порядок більше. Очі порожні, підтягнуті тушки. На вулиці міст виходять тітушки. На антимайдан за великий куш. Кроком рош, кроком рош. За 600 гривень це ядро усіх публічних заходів за участі партії влади готове виконати практично будь-яке завдання. Та около 200-300 чоловік. Ну, это в основном или там спортсмены от каких-то там секций, или есть даже определенные группы, это людей, которые освободились с мест лишения свободы. Ще один парадокс українських буднів. Якщо вартість тітушки доволі висока, то так звана інтелігенція для влади – лише дешевий інструмент в політичних іграх. Поза минулих вихідних партія регіонів зібрала в Києві на свою підтримку багатотисячну акцію. Левову частку привезених мітингувальників встановили бюджетники. Непосредственно на містах, в регіонах, людей збирають районні глави адміністрації. У глав адміністрації є списки бюджетників, які працюють там у них на підприємствах. Ну, вони смотрять там, де вони можуть взяти, наприклад, там учителей, врачей. За словами Дмитра, задля доставки бюджетників з регіонів адмінресурс запрацював на повну. Приїжджали поїзда, при том вони не рейсові були. Вони були спеціально зафрахтовані під ці мітинги. Ну, руководили цим непосредственно люди із апарату железної дороги. А сопровождали їх сотрудники міліції, при тому в високих чинах. Місто Богуслав Київської області – одне з передовиків постачання людей на провладні акції. Аби вислужитися перед столицею, тут в роботу включилася вся державна машина. Жінку забрали в школі, сказали, якщо ти не поїдеш, ми тебе вигнемо нахуй з роботи. Сказав Дмитро, якщо ти не поїдеш, тебе сьогодні, завтра, понеділок, нахуй на рахунок заяв. Володимир каже, від навчального закладу добровільно-примусово відправили 8 людей. Завгосп школи номер 2 Олена Караван підтверджує факт поїздки співробітників на антимайдан. Два чоловіка їздили, чоловік і дружина, вони на школі працюють, вони їздили, вони казали, що вони їздили. Однак директор ні сном, ні духом. Ні одної людини я не міг, не то, що не посилав, а не послав. Якщо тут один підтримці поїхав без мого відео, зрозуміло, що я знав. А ось вчителі цієї школи поїздку колег на провладний мітинг не заперечують. Ні, так, вона їздила, ну, але факт є, що їздила. З школи вашої їздили, так? З школи їздили, так. За 4 дні поїздки на антимайдан Олександр, окрім грошей, заробив ще й запалення нирок. А що, він там поки дійде, то мокрий весь розділся, то просто тих штук. То платяться? Так. То скільки платять? По 300, по 200. А хто гроші дає? Ну, партія регіонів. То хто? Ну, Михайлович. Доня? Тільки ще. А після дає чи? Так, я думав, що він працював. Леонід Кипеченко – голова Богуславської районної організації партії регіонів. А ще – заступник голови Богуславської районної ради. Крісло у райраді і приналежність до правлячої політсили відкривають необмежені можливості. Ви організовуєте бюджетників. Ну, більшість свідачі організовую. Так ви не платите гроші нікому? Що? Гроші ви не платите, бо люди кажуть, що ви гроші платите. А ви мені їх даєте? Я вважаю, що це сторони ТВН і дедавлення. Я буду вирушити доповісти це голові Київської обласної організації партії регіонів. Ми обіцяли по 425, але по 200 рублів. А хто дає? Типа, хто тут це організовує на місці? Кипіщенко наш. Ну, а Кипіщенко це хто? Ну, типа, по партії регіонів там якісь на курсі. А хто давав? Він давав там треба? Ну, лично він зайшов в автобусі, давав по 200 рублів. Ну, ви гроші. Звісно, що ніде роботи немає, такі гроші. Поки влада танцює навколо Європи реверанси в бік Кремля, Євросоюз для двох майданів залишається чи не єдиним стимулом такого складного, але омріяного єднання і Сходу, і Заходу.